ефірі знову передача «Центральна Вісь». На зв'язку мене Марія Воробець. Привіт, Анатолій. Привіт, Марія. Марія Воробець – просвітлена людина. Для тих, хто дивиться наші передачі вперше, поясню, що просвітлення – це такий стан, коли людина повністю поєднана з Абсолютом, з усім Всесвітом, вона і є Абсолютом. Тобто для такої людини стає доступною будь-яка інформація. Дякую за вашу фінансову підтримку. Як говорив Бенджамін Франклін, інвестиції в знання завжди приносять найбільший прибуток. На прохання одного з наших глядачів ми поговоримо сьогодні про факти, показані в фільмі Галини Царьової «Антисвіт. Зміна реальності» або «Антимір. Змінення реальності», як він називається російською. Нагадаю поставити вподобайку, підписатися на наш канал, хто досі цього ще не зробив, поширити це відео, а також запрошую всіх до коментування. Як видно з минулих випусків, ми відповідаємо на практично всі ваші запитання. Якщо коротко, то в цьому фільмі Галина підняла такі важливі теми, як ефект Мандели, діяльність ЦЕРНу і Андронного колайдера, відкриття просторово-часових порталів, квантові комп'ютери, штучний інтелект, квантовий перехід, зменшення ядра атома, зміна людської ДНК, нанороботи і 5G. І ще багато інших запитань. Звісно, що через брак часу ми не зможемо все це детально розглянути в одній передачі, проте вже багато чого ми обговорювали в попередніх передачах і плануємо в наступних передачах також повертатися до цих тем. Особливо, якщо з ваших коментарів буде зрозуміло, що ці теми вам цікаві. Коротенько. Біографія Галини Царьової, вона російський історик, редактор, експерт, видавець, кандидат наук, громадський діяч, режисер ряду документально-публіцистичних фільмів, закінчена Московський педінститут, вчитель історії та суспільствознавства, живе і працює в Москві. Я всім рекомендую цей фільм до перегляду, посилання на нього я дам у описі до цього відео, проте дивитися його потрібно з урахуванням того, що Галина живе у Москві. А як відомо, більшість жителів тієї країни, де вона проживає, мають викривлене пропагандою сприйняття світу і страждають на так зване православ'я та великодержавний шовінізм. Тому з правильних фактів у них робляться переважно неправильні висновки. Через брак часу я не буду вдаватися в деталі термінів і понять, які ми зараз будемо обговорювати. Для цього є Google і Вікіпедія. Якщо коротко, то ефект Мандели, про які ми почнемо спочатку говорити, полягає в збігу спогадів багатьох людей, що суперечать реальним фактам. Це, так би мовити, помилкова колективна пам'ять. У 2013 році, коли Мандела помер, дійсно, велика кількість людей в інтернеті раптово почали обговорювати смерть його. Вони були переконані, що цей політик помер у в'язниці в 80-х роках. Вони навіть могли згадати випуски новин з цими повідомленнями. Насправді ж він був звільнений у 1990 році, а помер у 2013 році. Був такий письменник Орвел, мабуть, всі його знають, його знаменитий роман 1984, який був написаний у 50-х роках. Він там багато описав з того, що вже збулося, що у нас камери кругом стоять, що контролюють діяльність пересування, спілкування всіх людей, там у них є Міністерство правди, і там були в нього такі слова, що хто контролює минуле, той контролює майбутнє, а хто контролює сьогодення, той контролює минуле. Тобто в цьому ефекті Мандели йдеться, що ці люди чи не люди, які працюють в ЦЕРНі, на цьому великому андронному колайдері, навчилися змінювати наше минуле. Доброго дня всім. Тему знову ж таки підняв Анатолій. Дякую тобі за тему, тому що переглянув цей фільм. Ми колись щось таке подібне на такі теми розмовляли, але ми дуже мало торкалися цих тем. Тому так, дійсно, в 60-х роках була така організована компанія, котра, ми вже про це говорили, котра змогла, ну, це завдяки технологіям, як ми казали, що технології – це неземні, переглянути реальність Землі, переглянути, тобто променем направлено реальність Землі в майбутньому. І вони закінчився цей промінь на весні, конкретно березень, лютий березень 2013 року. Тобто на цьому реальність обтинала, так би мовити. Тобто, ну, далі вони не змогли нічого зробити. Ось. І
побачити це майбутнє не змогли. І таким чином вони зрозуміли, що майбутнє буде змінюватися саме в цей період. 2012 рік, як ми знаємо, а саме до 2013-го, що якась там зміна, така трансформація простору, а з початку 2013-го майбутнє буде змінювати. Тобто зміна простору взагалі. Ну, як ми знаємо, що атом водню вже вчені дослідили нещодавно, змінився і так далі, і тому тут рухнуло все. Це все рухнуло, зрозуміло, що як змінюється все, то ніхто цього не помічає. Ось. Але ці технології, котрі змогли переглянути майбутнє, вони зрозуміли, що тільки завдяки інформації, яку вони будуть потрохи вливати в мізки людей, вони зможуть контролювати і те, що буде після 2013 року. А це, що вливається в мізки людей 2013 року, воно реалізується набагато швидше, тому що простір змінений, він набагато тонший. І таким чином людина, котра от думає щось негативне, ну, воно так і працює, розумієте? І тому цей простір, ну, ці реалії, котрі зараз переживає людина, вона переживає тільки завдяки своєму сприйняттю світу, але більш чіткіше. От їй насадили вже, ну, ще раз кажу, це початок 60-х років. Від чого інформаційний світ дуже чіткий. Ну, тобто вони зрозуміли, що тільки інформація буде управляти свідомістю людей. І вони дуже добре от над цим почали працювати саме російські інформатори. Як ми знаємо, там ніщо так не розвинуто, як розповсюдження інформації в Росії. Ну, ти маєш на увазі пропаганду, маєш на увазі. Пропаганди, так. Ну, пропаганда – це її інформація. А людина, котра несвідома, не сприймає світ істинно, вона, на неї ця інформація діє. І тому ці служби є у всіх країнах. І переконати людину дуже легко. Ну, справа в тому, що тут в фільмі йдеться, що дуже створено багато дата-центрів, що збирають особисті дані людей там. Ну, ясно, що Галина розказує, що цілі збирання там особистих даних зовсім інші. Наприклад, вони хочуть відтворити, можливо, тих істот, які існували давно, що іракська війна була для того, щоб з музею викрасти голову того парня, який будував башту Вавилонську справжню. І порівнює Вавилонську башту з Церном, який робить чорні ці діри і прохід в портали в той потойбічний світ. Ну так. От, це, ну, якщо... це все якраз і є технології, котрі впливають на простір. Але ж їх сприйняття тих, хто володіє цими технологіями, воно на відповідному рівні. Тобто в них нема розуміння того, що все єдине, і що управляти світом це, ну, так як вони управляють, це перш за все управляти своєю свідомістю. Вони до цього ще не дійшли. І чим більше вони маніпулюють свідомістю людей, тим більше вони себе якби занурюють в той світ, в якому вони зараз, на жаль, сидять, але вони ще глибше туди занурюють. Ось, але так, насправді була дійсно Вавилонська вежа на землі. Як ми знаємо, це дійсно схожа технологія, що адронний колайдер, що вежа, так воно має, в принципі, ну, якби схожі якісь такі елементи структури. Ну, але дія їх, як ми знаємо, відрізняється абсолютно всім. Ми стоїмо на якомусь поверсі, наприклад, існування в будинку житловому, і сходи, що вверх, що вниз, однакові.
От просто одні ведуть до світла, інші ведуть до темряви. Ну я так на прикладі будинку кажу. І таким чином Вавилонська вежа відрізняється також від того самого Андронного колайдера, тим, що там трошки інші цілі його створення, і вони проводять його в інший вимір. Ті цивілізації, які тут певний час керували нашою землею, в зв'язку з тим, що у нас були тут ці темні віки, то вони намагаються якомога більше енергії звідси вкачати в свої виміри, того, що у них немає доступу до прямої енергії від абсолюта. Вони можуть тільки паразитувати на людях, і оскільки зараз люди виходять з-під їхнього контролю, того, що розвивається духовно, піднімають свої вібрації, то вони намагаються якомога більше на остаток хапнути цієї енергії, то що їм не буде де її брати, зрештою. І якщо так дивитися далі, то там йшлося в цьому фільмі, що тільки наш Господь Ісус Христос спасе нас від того, щоб змінювалась наша ДНК, що в нас вже ми насичені якимись там нанороботами, яким тільки сигнал 5G дай, і вони побудують третю нитку ДНК. Ну, хоча в людей взагалі там 12, 16 і 32 навіть нитки ДНК активних, в принципі, якщо людина духовна. Просто що вони знаходяться в інших вимірах і несуть зв'язок між цими вимірами до нашої ДНК, яка має у цьому нашому вимірі дві нитки. Але вони хочуть добудувати ще одну нитку, скажімо, технологічну, таку штучну, яка якісь там здібності поліпшить. Певним чином вони вже створили штучні бактерії, вони можуть викинути не ті гени, які, на їхню думку, не потрібні. От як вони зробили. От є бактерія, яку вони зробили там штучно, вона складається з найменшої кількості цієї ДНК, вона може розмножуватися, харчуватися, і все, більше їм нічого не потрібно. Ну це те ж саме, що ми вам кажемо про першу, другу і третю чакру. Тобто біороботи, якими більшість населення людей являється, вони також харчуються, розмножуються і їдять. Більш нічого не роблять. Оце якраз ці три чакри і працюють. І я задумався над цим запитанням, чи дійсно вони ставлять собі за мету створити нас з людей, от всіх, щоб були біороботами, і викинути всі зайві гени, які дають нам зв'язок з абсолютом, які дають нам любов, яснобачення дають, оце все викинути. Чесно кажучи, я скажу, що це не так, тому що якщо вони обріжуть людям на три чакри всього працювати, ці три нижні, то люди не будуть тоді для них слугувати батарейками. Тут їм якраз в цьому і сенс того, що вони людей заставляють працювати батарейками, тому що в них є доступ до світла основного, що кожна людина може напростець пройти до абсолюта і отримати найвищу енергію, і потім її понизити до їхнього рівня. Того, що цими пропагандою, своїми думками, своїми там висловлюваннями і рештою. І таким чином їм самим невигідно обрізати цей доступ, бо інакше тоді людина не буде існувати взагалі, і вони не з неї нічого не візьмуть. Так. Хоча там людина без цієї енергії не людина, так би мовити. Це тому, що перш за все наша основа. Ми не є матеріальні істоти, які пізнаємо духовний світ. Ми є духовні істоти, які просто набираються досвіду, духовні істоти, які набираються досвіду у матеріальному світі. Матеріальних світів дуже багато різних. Ми зараз будемо про це говорити, так я розумію, ці передачі, що різних світів. Тому що якщо торкатися теми чорної діри, а це якраз і є те, що вони хочуть пізнати ці істоти, котрі якраз і мріють маніпулювати свідомістю людей завдяки і таким чином управляти реальністю землі. Ну, насправді, по великому рахунку, це смішно управляти реальністю, але це можливо, тому що, як ми бачимо на сьогодні, от у нас був Радянський Союз, так? Ми прекрасно знаємо, які там рамки для існування були, для мислення, так би мовити. Всіх людей в школах, будь-де. Просто вирівнювали під одну лінію, і ніхто не мав права взагалі мислити якось по-іншому, була тільки партія, Ленін і отака правда, так? Ось, і як бачите, що ця реалізація відбувалася. Реалізація, ну, таким чином, маніпулювання свідомістю, людина, яка навіть трохи мислила краще, її забирали або в такі будинки, як ми знаємо, яких лікують від психічно-емоційних захворювань. От. І тому
Якби це вдавалося, але це дуже на короткий час. Тому що людина, котра сприймає світ тілісно, вона не потребує, на неї нема ніякого, і ніколи, ніде. Ось, але хочу зараз наголосити, тому що Марс зараз із Нептуном у небі, якби в опозиції стоять ще до 18 квітня, по-моєму. То зараз потрібно дуже чітко вирівняти своє сприйняття на істинне усвідомлення. Таким чином, щоб ну, так і сказати, що я вибираю, якщо хто вибирає, істинно сприймати дійсність і істинно усвідомлювати всі процеси буття, всі процеси, які відбуваються навколо людини, і діяти згідно істинних законів буття. От так от себе налаштовувати в такі періоди, щоб не відбувалося оцих качель. Але оці програми, вони, на жаль, діють на суспільну свідомість. І тому ми закликаємо вирівнювати своє сприйняття до цілісності. Я хотів би тут наголосити, дивіться, що історично склалося так, що ми маємо доступ тільки до російськомовних джерел, того, що англійську мову ніхто не знає, але в цьому фільмі приводяться за більшість англійські вчені, англійські матеріали, вони міжнародні там якісь позиції. І, на жаль, ми можемо, скажімо так, робити свої висновки з російськомовних перекладів. Я би радив вам навіть Вікіпедію російської мови не читати, а бажано брати англійську і гуглом перекладати, ви багато чого цікавого для себе дізнаєтесь. Того, що російськомовні перекладачі, вони багато чого втрачають. І ми вже кілька разів на цій мові зупинялися, що росіянам дуже легко вкладати в голову всяку брехню через те, що їхня мова перевернута з ніг на голову. Чого вони ненавидять нашу мову дуже. І як це сказати? От, наприклад, якщо людина хоче дізнатися, чим вона хвора, вона йде до врача, до брехуна. Ну, дивіться, це в яку логіку вкладається? Потім, наприклад, вони весь час боролися з християнством, але чогось у них християні остались, воскресіння осталось. Якщо він навіть той, хто там, Алієв, чи хто перейменував дні тижня в себе був, і народ тепер іншими днями тижня асоціюється, назвами днів тижня. Тобто вони могли б це зробити, але це було створено навмисно для того, щоб люди не могли орієнтуватися в просторі, і їм легко дуже будь-яку брехню закинути туди. От, як традиційна, нетрадиційна медицина, скільки раз говорив. Тобто сучасний якийсь там нейтронний там лазер, він традиційна медицина, їм користувалися завжди. А мануальна терапія і трави, там, чаї, там, якісь там масажі, це не традиційна медицина, це ж тільки зараз вигадали, йомою. Дивіться самі. І таким чином ця свідомість перевернута, вона неправильно трактує, сприймає ці всі події, які там приведені. Я би вам все-таки радив цей фільм переглянути, тому що там виходить така логіка з усього цього, що є в нас, наприклад, ефект Мандели, вони змінюють минуле нам, переписують Біблії, наприклад. Це справжнє, це вже є такі технології, вони працюють у нас, зміна минулого. Там подорожі в часі, ми про це казали, що вже є. Що є вже портали в інші виміри, щоб можна звідти фізично цих прибульців, чи як їх там назвати, цих сутностей, які там проживають, сюди притягнути. Вони роблять досліди з антиматерією, що грам антиматерії, якщо його там з'єднати з матерією, він вибухне, пів землі розірве. От, до речі, цікавий такий епізод, як він вибухає, то він же... Давай, розкажи. Та він же, мабуть, і там. Тому що ці терміни треба пояснювати. Людина не знає, що таке антиматерія. Так я хотів сказати, дивись, антиматерія – це якби така є грань, де є матерія, де є антиматерія. Тобто, якщо воно зривається, ця антиматерія, вони затягнули сюди. Всі закони фізики навпаки. То мені дуже цікаво, якщо вона тут у нас зривається, то, мабуть, і там зривається? Насправді, все не так. Да? Розкажи тоді, бо я не знаю. Ні, насправді все не так, тому що все свідомий, і все, що вважається антиматерією, це просто дослідити це їм не вдасться. Таким чином, як ми, такими способами, як вони це приймають. Тобто все, що у Всесвіті називається чорною матерією, антиматерією там, і так далі, це все є
темної матерії. Прошу? Темної темною матерією. Темною матерією, так. Це все є тонкоматеріальний вимір, яких є дуже багато. Але він, от, розумієте, чим ви в астральному світі всі виміри, тобто кожен вимір, він якби має астральний світ. А астральний світ єдиний. В астральному світі ви спілкуєтесь з цим тонкоматеріальним, але між цими світами нашими, між от світом, так би мовити, матеріальним, трьохвимірним, і всіма світами є, ну, скажімо так, ну, є як стіна, як межа, тому що інакше б не існувало це трьохвимірного простору. Ось, а і межі є між цими вимірами. Але насправді, але от в астральному плані, от, тому що сутність, вона сприймає світ, так? Будь-яка сутність, вона сприймає світ. І сприймає світ вона в тому значенні, в якому, тобто, настільки її сприйняття налаштоване. І, так би мовити, от чим тонший вимір, тим більше людина сприймає всесвіт. Тонше, краще людина сприймає всесвіт. Не людина, а сутність. Отже, це все тонкоматеріальний план. І таких планів дуже багато, тому що ми знаємо, що навіть зірки, всі взагалі виміри в космосі, вони сприймаються людиною як щільна матерія. А насправді це все дуже багатогранне і дуже багатовимірне. І отже, з третього виміру трьохвимірним сприйняттям темну матерію сприйняти неможливо. Треба єдине, що знати, що але людина, вона живе у всіх, і людське, наше сприйняття живе у всіх вимірах. І чим якби більше ми будемо сприйнятливі, тим ширше будемо усвідомлювати, що відбувається. Тому що космос, люди думають, що вони загорожені на землі якоюсь плівкою, і вони ніби далекі від цього космосу, що ми не живемо. Ми ж не живемо на землі, кажуть люди, а не живемо в космосі. Ну, а земля де? Розумієте? І от якраз ці зміни зараз відбуваються завдяки тому, що все от в космосі, так би мовити, в цьому порядку рухливе. І без цього руху не існуватиме всесвіт. І без руху от людини, наших атомів там і всього це не існуватиме. І тому це зрозуміло, так? Щодо, ну, темної матерії. Щодо темної матерії. Вона не вибухне, вона просто не зайде. Тому що якщо вона би зайшла, оця антиматерія, в матерію, тоді би матерії не існувало. Ну, тобто це би був вже вимір тонкоматеріальний. Звичайно, що все рухнуло би, і вони так собі уявляють, все би знищилось, тому що пів землі, наприклад, там, тому що, ну, якби, це зовсім, якби, по вібрації різні матерії, але це матерії. Це просто вищої вібрації, а наша земна проявлена матерія, вона такої, нижчої вібрації. І тому, якби, оця висока вібрація, вона, звичайно, змінить структуру зразу матерії, зробить з неї тонкоматеріальну, розумієте? Там енергії є, але інші, розумієте? Ніж тільки в матеріальний світ, так. Трьохвимірний, так. Ну, але це все ж є матерія. Космос весь є матерія, який пронизаний духовною енергією, яку ми називаємо праном. Ну, антиматерія або антиречовина у їхньому розумінні – це така ж сама матерія, але яка існує навпаки. Тобто там в центрі не позитивний позитрон стоїть в атомі, а негативний. Там електрони мають позитивний заряд, а в нас вони мають негативні. Тобто все навпаки. Того, що формулами фізичними це не заборонено. І фізики якби, ну, мають усвідомлення, що така точна штука має стійко існувати. І от вони зараз з тих от порталів цю штуку достають і намагаються оці от антиречовини, так би мовити. Це не темна матерія. Тобто от це, що вони думають, що це темна матерія, це є тонкі світи. А от те, що вони достають, це якби, це не те, що антиматерія. Просто наша Земля, якщо ми дивимося у відео,
вона знаходиться посередині цієї всієї структури, як ви розумієте. Наша Земля знаходиться посередині. Є нижчі світи від Землі і так би мовити, от вищі світи від Землі. Оце, що зараз прозвучало, це якраз є, якби, тому що тонкоматеріальний світ є і в нижчих світах. Вони собі, вони сприймають тільки, розумієте, оці сутності, котрі вибирають цю негативну енергію, вони сприймають світ однобоко. Треба це розуміти. Вони, це неправильно розуміння. І вони таким чином можуть черпати тільки з негативу. Розумієте? І сприймати негатив, і черпати негатив у людях, тому вони провокують агресію для того, щоб люди випромінювали цей негатив, вони ним якраз живляться. Тому тобто, що вони живуть свідомістю нижче. Вони споживають енергію нижчих вібрацій, і їм треба нижчі вібрації просто. Так, але насправді це просто їхнє обмежене сприйняття. Але вони ж то, науковці, наприклад, вони бачать, що темна матерія, це слово темна матерія звучить. Це є тонкоматеріальні світи. Зрозуміло, що тонкоматеріальні світи як є вищі вібрації, так є і нижчі вібрації. Це також. Оце вони мають на увазі. Але вони мають на увазі тільки нижчі вібрації. Вони навіть не розуміють, що є. Розумієте? І це також, це дуже багатовимірне розуміння. Треба просто в ньому бути, щоб це сприймати. Що, ну, розуміти їхній стан. От, ну це дуже обмежений стан, насправді. Продовжуємо передачу. Продовжуємо, ну тут би хотілося таки підвести невелику риску під цим, що ми говорили, що в принципі ці всі технології, про які згадується в цьому фільмі, вони існують, вони працюють, вони відкривають ці портали, вони там спілкуються з іншими якимись сутностями, вони там, ну не вони, ці вчені, які працюють над цим, добувають якісь там речовини і антиречовини з тих вимірів там. Потім що ще? Що вони створили штучний інтелект для того, щоб обробляти ці масиви інформації, які вони збирають, і вони розказують, що ці всі ігри, які там покемони, там, де ми граємо в віртуальному світі, і зараз таких ігр дуже багато, вони створені для навчання штучного інтелекту розпізнавати якісь там речі і реагувати. І зрештою вони хочуть таким чином контролювати все людство і зробити з людей як біороботів, що всякі там якісь думки, які є в людині, вони будуть відомі завчасно і злочинів не буде, того, що вони будуть попереджуватися чи до того, як вони виникнуть. Ну це все описав Орвел у своїй цій книзі. Книга Орвела 1984. Рекомендую всім прочитати. Я колись прочитав ще у 90-х роках. Вона на мене справила велике враження. І то здавалося великою фантастикою, але зараз ми це вже все бачимо втіленими. Про половину з тих речей, про які говорив Орвел, вони вже втілились у нашій реальності. Ви можете подивитися, наприклад, скільки камер знаходиться в ваших містах. В селах вже поставили камери. В містах їх знаходиться в Києві, ну, я десь чув, що там 10 тисяч чи 20 тисяч камер вже працюють. І якщо заїжджає в Київ автомобіль, то на 95% вони знають, де він знаходиться. Будь-який автомобіль. Розумієте, так? Це така система. От він заїхав, його по номерам ідентифікували, і він там стоїть у комусь дворі, от його остання камера бачила там поряд з цим двором. Ви подивіться, в Києві ви заходите в підземний перехід в якомусь там мікрорайоні, в ньому стоїть 7 камер, простий перехід там чи 8. Навіщо там 8 камер? Ну ясно, щоб не дивитися, чи там його залило водою, чи хтось там упав, а дивитися конкретно, хто проходить, скільки людей проходить, які в них національності, які там кольори очей і все решта. Бо ці камери зараз з великою роздільною здатністю. І ця інформація вся обробляється, то що вже оці всі, скажімо, комп'ютерні потужності дозволяють обробити великі ці масиви даних. І вони можуть добитися того, що вони зможуть контролювати всіх людей, говорити, що правильно, що неправильно. Але ж тоді, як людина перекладається як гравець взагалі, людус. І тоді в нас скінчиться гра. Як же можна грати, коли всіх один відомий наперед? Тобто ми стаємо якимись роботами, які виконують якусь програму. А навіщо ця програма? Чому вона навчить? Там вже все вже відомо, до чого, хто, кого і куди веде. Кажемо, досвіду абсолют від нашого проживання в цій личині робота ніякого не буде отримувати. Такий світ, мабуть, не буде існувати, тому що
Це суперечить всім законам Всесвіту, всім. От ми зараз розглядаємо цю тему, тому що щоб поставити ті крапки над і, тому і ніби просвітити, якби пролити світло на ці теми. В чому проблема? Проблема в тому, що от як тільки що озвучила, що були, що розглянули майбутнє до 2013 року. І звичайно, що людина завжди могла управляти своєю реальністю, якщо вона бере відповідальність на себе і усвідомлює, що ну, запитує, по крайній мірі, хто вона така, що вона є і хто вона є. От це вже налаштовує її на інший простір, на розуміння, на усвідомлення і так далі. Ось, а оцей, коли змінився цей атом, значить так, це зрозуміло, чому це сталося. Тому що Всесвіт – це свідомість, Всесвіт розумний. Ці чорні діри – це розум, це є око Бога, так би мовити. Вони – це той шлунок, який утворює простір навколо себе. Це та середина, той портал, який от простір утворює. І, звичайно, це йде взаємодія простору і чорної діри, але всередині чорної діри нічого нема. Є тільки от енергія, яка, ну, можна назвати її гравітаційною, це, ну, тобто то, що, якби, віддаляє людей від центру для того, щоб утворити матерію. От, такі, через чорні діри утворюється матерія взагалі. Тому що вона тільки, це якраз та свідомість, яка утворює матерію. Тому вона, ті чорні діри, вроді, без граничення, але для кожної свідомості вони там вузькі чи широкі, розумієте? В неї можна вкласти весь всесвіт в чорну діру, а можна не іголку не запхати, розумієте? Тобто, ну, в космосі вони виглядають дуже великими. До чого це все йде? В нас є цей центр всередині. І от якщо, ну, там от все от в цьому фільмі, сказано вірно дуже, що це вже є, ці технології вже є. Так. Але це розглянуто із такої, з такої позиції, в якому людина налякана, що нею можуть управляти. Налякана, має страх того, що зараз відбувається. Але ми ж розуміємо, що ці технології просто є інструментом. Інструментом у руках хороших людей чи у руках там, таких людей, які використовують назад. Але там все у цьому фільмі трошки в чорних фарбах, в темних фарбах розмальовано, тому що всі в них, хто придумав ці технології, всі в них, так би мовити, темні. Це не так, звичайно. Що квантовий комп'ютер, що це все, вони, звичайно, що можуть давати і позитивні моменти, і негативні. І так само цей штучний інтелект. Тому що штучний інтелект не існує без програм. Однозначно, що у штучному інтелект будь-який, треба, він живе завдяки програмі, встановленим у ньому. Хто управляє цим штучним інтелектом, це вже інше питання. На жаль, на сьогоднішній день, ну, ті, хто хочуть поставити оці всі вишки, щоб існувало цей інтернет, вони поки що не мають тієї свідомості, яка б усвідомлювала, що все єдине. І в них єдине завдання – це дійсно спрямувати увагу людську на, і таким чином забрати енергію, на якісь маніпуляції, а не на розквіт. Навіть ті зміни, які внесли в Біблію, там один з цих от... Так, це змінилося. Це от змінилося завдяки оцьому атому, розумієте? Людина сприймає світ негативно, і тому в неї все змінилося на негативно. Розумієте? Зрозуміло. Змінилося воно так, на негативне і там, ну, на спрощення. Тобто всі там якісь філософські слова замінені на прості, доступні, як для простого наріду слова. Любов на секс замінилася, там ще щось. Треба цей фільм переглянути. От я його переглянув особисто. Я робив собі нотатки. От бачите, скільки листів я переписав. І ви також нотуйте, що вас там цікавить особливо. І ми будемо частково розглядати ці запитання. То, що, ну, в одну передачу це не вмістиш таких великих... Так. Ефект Мандели дійсно, от зараз людина розуміє, що в неї в житті
того не було, що вона пам'ятає. Або було те, а зараз їй показують інше. От насправді цей ефект Мандели є, тому що змінилося все. А от ми самі, от кожна людина, вона може управляти своїм минулим, змінювати минуле, тільки відношенням до нього. А в них, ну, як зрозуміло, хто хоче маніпулювати свідомістю людей, в них, ну, яке в них відношення до минулого. І таким чином все змінюється, правильно рухається. А рухається в яку сторону, залежить від вас. Там ця Галина Царьова в своєму фільмі змальовує все в темних тонах, що от все створено, що от залишилося тільки там якусь детальку додати, і вже ми тут раби, і нам нема куди діватися. Ну і вона робить висновки, що нас спасе тільки віра в нашого Господа Ісуса Христа. Там приводить кілька цих речей, бо православ'я головного мозга в них ніхто не відміняв. Система наночіпа будет иметь контроль над телом человека и над его мозгом. Это будет идеальный контроллер не только жизнедеятельности органов человеческого организма, но и всех чувств и мыслей. Они уже внедряются в тело человека, мы об этом знаем. Для нас привычна картина со спутниковыми антеннами в каждом доме. Вот и в человека установится спутниковая тарелка. Все эти нанотарелки в наш организм будут попадать с едой, питьем и воздухом. Для человеческого глаза они невидимы, но именно они станут проводниками сигналов. Это будут шпионы в нашем теле, о которых мы не будем даже догадываться. В нас в течение суток попадают тысячи спутников тарелок. Для этого нас травят ГМО, опыляют самолетов, добавляют все это в питьевую воду. Но у нас есть антидот, настолько сильный, что никакое инородное тело не может у нас прижиться надолго в организме. Антидот этот – святое причастие. Только так мы будем оставаться в здравом уме и здоровом более-менее теле. Только сила самого Господа, его тело и кровь способны уничтожить ухищрения нанотехнологии. Те, кто не будут причащаться, не будут молиться, будут как открытый стан для врага. Заходи, когда пожелаешь. Ведь молитва сможет предотвратить работу этих наношпионов в теле. Что можно сказать из этого привода? Управлять можно теми, хто погодиться на управління низьковібраційними сутностями. Того, що той, хто управляє людьми, він вважає, що всі люди настільки тупі, що вони без цього... От нам не дають зброю в Україні. Чого? Ви повбиваєте одне одного. Ну що, не тупих вважає він? Ну, короткоствольну зброю. Прийміть закон про зброю, у людини буде зброя. І той же злодій, який її має, буде думати, чи пати цю людину, чи ні. Але вони розкажуть, ні, ми дамо зброю, люди всі себе повбивають. Ну, вони ж вважають, що люди тупі. Їм не можна давати зброю, бо повбивають. От дивіться, що в Америці робиться. Вбивають, один зайшов, постріляв. Ну, так, таким чином тоді автомобіль не треба давати, бо можна автомобілем заїхати у натовп і задавити там 40 чоловік. То треба заборонити автомобілі, бо повбивають автомобілями. Ну, це інструмент. Це інструмент просто. І того, скажімо так, закодувати, поставити чіп там, тому, хто сприйнятливий до цього, хто допускає це в свою... своє усвідомлення. І наші передачі якраз виходять для того, щоб люди піднімали свої вібрації, а як казала Марія, що вищі вібрації не можуть бути покорені там, чи якось їм зашкодити, не можуть нижчі вібрації. І таким чином ми сподіваємося, що нормальних людей залишиться більше, наших однодумців. Тож відповімо на кілька запитань наших глядачів. Дорогі учні, учасники групи, всі, хто долучився нещодавно, хто ще не бачив усі передачі на ТБ7, запрошую переглянути всі передачі на каналі ТБ7 за участю Марії, Анатолія. Ці передачі безцінні. Якщо ми стоїмо на шляху духовного розвитку, то повтор уроків не завадить до повного засвоєння. Особисто я переглядаю передачі регулярно, так щоразу чую в них щось нове, що намагаюся застосовувати в житті. Таке враження, що поки не прозрію остаточно, доти буду знаходитися. Можливо, комусь цікавий мій досвід. Це нам сказала Лов Коваленко. Дякуємо вам за такий теплий... Так, це так і є. За такий теплий коментар. От потім Світлана Васильівна каже: дякую вам, Марія. Хочу запитати, що роблять невтілені душі, окрім того, що перебувають. Дякую всім. Ну, в них роботи багато насправді. Справа в тому, що коли людина виходить із цього плану, вона якби однозначно поєднується із якби своєю духовною. Своїм духовним началом для того, щоб усвідомити все, що було прожито в житті, для того, щоб поєднатися зі своїм духовним началом, тобто зустрітися з ним на тому рівні, на якому вона сприймала світ, та душа, скажімо так, сутність, верніше, сутність.
виходить з тіла, вона якби на тому рівні, на якому вона сприймала на землі, на тому рівні, який показується її справжня, виходить її справжня суть, для того, щоб вона поставила крапки над і в їхньому минулому житті, побачила, ну, всі свої, так би мовити. Це йде усвідомлено, це йде робота зі свідомістю. І вона таким чином проживає та сутність, стани, які дуже, ну, бувають непрості. Ось. Це їй, ну, інколи вона бачить там ангелів, якогось там всяких сутностей. Це тому, що вона так сприймала світ в трьохвимірному просторі. І тоді, якби, вона проживає якийсь період життя, те, що вона не доробила, ну, якби, ще більше її простір там в тому світі наповнюється тим, що вона вважала цінним. Для того, щоб вона усвідомила, що цінність, а що не цінність, так би мовити. Ну, ми вже розмовляли, пам'ятаєш, в тих передачах, що от той, хто там вважав працю, працював, йому там дано буквально все, щоб він працював ще більше. Ну, так, ну, так, щоб людина зрозуміла, що важливо. Ну, та сутність. Вона проживає якийсь певний період, свою свідомість, ту, що вона сприйняла на землі. І тому варто на в трьохвимірному просторі, в цьому втіленні, усвідомити більше для того, щоб навіть при виході з тіла там з вами це не відбувалося. Оцих всіх важких станів, які називаються адом. Там. Це ж все внутрішній стан. От. Відпустити, полюбити і так далі. Ну, це процес. Ми говоримо про нього в передачах, і дуже добре Коваленко наголосила, що важливо переглядати їх, тому що вони якось вирівнюють сприйняття людини. Дякую. Тут ще хотілося б додати, що ти там розказувала свою особистий досвід, що там та людина, яка вийшла, яка померла тут, і душа її там працювала, бо він дуже любив працювати. Ну, я думаю, що там більшість в своїй мірі вони не працюють, а отримують досвід такий, щоб уже тут не хотілося багато втілень проходити. Тобто основні такі визначні якісь блоки, не знаю, ментальні, не ментальні якісь, вони там проробляють, щоб на землі потім зменшити оце коло втілень хоча б на 100 чи на 200 раз, щоб швидше вийти. Так, ну вони відчувають те, що вони сприймали, а ще в більшій мірі. Віж? Вони, наприклад, раділи, вони там все більше радіють. Вони там були дуже злі, то вони, ну, їх там зло розпирає аж доти, ну, тобто це дуже багато раз збільшується. Для того, щоб вони відчули от саму суть того, що вони несли на землі. Розумієте? Того, що вони не усвідомили тут на землі і не змінилися. Так, вони думали, що це все так, поверхнево. Ну, це все не впливає, що от так треба, як вони думають. От, ну, так і так сприймати і все. І от ті категоричні сприйняття, вони якраз і виходячи з тіла, вони сприймають, ну, вони бачать, вони переживають це в 100 разів більше. Ну, якби, ну, бачать, що це все по-іншому. Зрозуміло, що тут є рай, є пекло, якби по християнським релігіям, і чистилище в них таке є. І от, скажімо, душі знаходяться, в принципі, це все одне і те ж, просто рай і пекло – це крайнощі оцього, ну, перебування. Ну, так як астральний світ, от сон. Людина, котра от має страхи, вона буде повертатися в сні до своїх страхів 100 разів. Вона от виходить, це ж таке, сон – це також маленька смерть, в принципі. І вона повертається до своїх страхів, там їй будуть страшні рогаті, щось буде повертатися, доки вона не відпрацює свій страх, не розбереться в собі. Зрозуміло. Тобто, якщо людина була дуже добра і дуже, скажімо, раділа тут, то вона попадає в рай, і там вона радіє ще більше і, скажімо, відпочиває. Хто був дуже злий, то там він попадає в пекло, і там він злиться ще дуже більше, щоб... Так. Хто був такий посередній, не такий, не риба, не м'ясо, той потрапляє в чистилище, ну, це за християнським звичаєм, і там його трохи... Він світ, звичайно, світ проживає, ну, щось там вона проробляє, та душа, поки от вона не змінить своє сприйняття до того, що вона якби проробить ту пам'ять,
це навіть не приробляння, тому що все на тому світі людина знову повертається на землю для того, щоб відпрацювати те, що вона не відпрацювала в минулому житті. Тобто, якби от частково вона працювала над одним. Їй дається це стократно, в сто разів більше. То, що вона, от, наприклад, там розповсюджувала, несла. Потім, якби вона. Це робота свідомості, знову ж таки, все свідоме, космос свідомий, духовний світ, світ ненароджених душ, це також свідомість. Це просто світ окремий між духовним і матеріальним. Зрозуміло. І в мене тоді таке, після перегляду цього фільму, де ми бачимо, що там нагнітання такої ситуації, що всі будуть рабами, за всіми буде контроль, без мітки звіря, як вони кажуть, ти не зможеш ні купити, ні продати. Там, до речі, згадується ще й пророцтво Даниїла, одне з пророцтв, що не вдасться їм це все втілити, того, що глина не зможе змішатися з металом. Тобто, скажімо, це ж оце змішування ДНК, це є глина, то що за Біблією з глини було створено людина, а метал – це технології, і вони хочуть туди нову нитку ДНК додавати людям, щоб люди мали інші властивості. Там зможуть тоді... Ну, це хотіли під час філадельфійського експерименту. Вони думали, що вони неправильно сприймали, ще до кінця цілісно, як організувати телепортацію. І ти ж бачив, яка мішанина під час того, як корабль вони перемістили в інше місце, але що з людьми сталося і що з тим кораблем? Тіла були влиті в той метал і так далі. Тобто це все треба вірно розуміти. Не те, що розуміти, а перебувати в тому, щоб все всі крапки на ті, тобто бачити все, що стоїть за цими атомами, за цією енергією, тому що це дуже якби тонка робота. Оця енергія атома, вона чому вона от там в металі, метал виглядає інший, хоч вроді атом такий, а тіло виглядає інше. Знову ж таки, атоми вони ж однакові, але це все енергія, це все вібрація в тому ж атомі робить це. А це робить хто? Людина це робить. Тобто ви розумієте, що за цим стоїть? За всім стоїть дух. От. А ті низьковібраційні істоти, які хочуть маніпулювати свідомістю, вони думають взяти структуру, тобто цей штучний інтелект, всю тільки поверхню сприйняття і маніпулювати нею. Ну вони маніпулюють тільки цією поверхнею, розумієте? А де те, що створило цю поверхню? Вони навіть неї не торкаються, і вони тому, що вони не розуміють, що це енергія. Що це, а за енергією що стоїть? Все є енергія. Все світ матеріальний – це є енергія. І ці чорні діри – це є енергія, але більш така тонша. Тому що чорна діра – це є свідомість. Тобто, якщо Бог дивиться, тобто та єдність дивиться якби через космос, тобто створює ним, то вона дивиться через чорні діри. Розумієте? І тому... Коли дивитися на чорну діру, от були такі контактери, які бачили чорну діру, то вони бачать, якби порожнечу всередині. Ну, вона не чорна, а вона засмоктує. А чому вона засмоктує? Тому що там нічого нема, розумієте? Там є тільки свідомість, яка зверху дивиться на вас. Розумієте? Це все, тобто створення всесвіту якраз із цих каналів і створюється, щоб матерія. І тут це оцей тор, це є, він фрактальний, він має єдине ядро, це дух, цей дух, який виходить, щоб створити, не те, що виходить, дух знаходиться всередині в духовному світі, а все, що відбувається, це все є енергія, яку направлена цим духом на створення. І все світ починається із тих якраз протоків, які створюють. Це закручується, тому ця енергія створює тонку матерію, потім щільнішу. Це все через це закручення всередині, яке називається чорною дірою. А всередині ж то свідомість Бога, тобто все свідомість. Все свідомо, це всесвітній розум. Ну навіть не всесвітній, тому що всесвіт так всесвітно, тому що всесвіт думає, також як наш мозок. Тобто він сприймає, він творить і так далі. Ми подібні до цього всього. Тому що у нас є також цей канал, і у нас є середина, котра творить це все.
Ось. Так, я все-таки хочу закінчити своє запитання. Дивись, я ще тобі собі вчора занотував, що от ми критикуємо релігію, а там, бач, Біблія змінилася, спростилася до таких якихось побутових термінів з філософських. Потім я, наприклад, за технології, я їх підтримую, зокрема блокчейн, у мене є окремий канал, на якому я викладаю відео про блокчейн. І виходить, що, може, я сприяю оцим темним силам поневолити наше людство і зробити з них біороботів, чи ні? Як ти вважаєш? Ні, так якраз блокчейн – це просто платформа, яка розподіляє все рівно, без всякої брехні. Тобто вона чисто має доступ до, як квантовий комп'ютер, ну, подібний до квантового комп'ютера, до всього. Людину не обмає, хто, наприклад, але це не означає, але це, вже знайшлися ті, хто маніпулює цим біткоїном, також знайшли вихід. Тобто це інструмент. Ні, ну зрозуміло. Я просто до чого веду, що ми часто критикуємо християн за їхнє таке недосконале бачення світу і модель. Ми допомагаємо поневолити людство чи не допомагаємо? Бачиш, вони на цю струну теж впливають, якби ефект Мандели, що вони змінюють минуле для того, щоб люди змінювалися думки в їх. І блокчейн також, замість того, щоб дати людям рівність і розуміння, що відбувається в якомусь процесі, він стає електронною в'язницею зараз у нас, йде в цьому контексті. Тобто без якогось там чіпа, дозволу, ти не зможеш ні купити, ні продати, як сказано в тій же Біблії, і в нас все до цього йде. От зараз у всіх є картки, вже майже не ходить готівка в нас, і скоро, якщо ти там будеш, ну, не такий, то тобі картку заблокують, і ти нічого не зможеш купити. І будеш сидіти голодний або відбирати в тих, хто купив, таким чином станеш маргіналом і тебе посадять до в'язниці. Ну, вони хочуть це впровадити. Ну, це ще буде, це до того часу, поки людина схоче замінити ці матеріальні гроші на цю електронну цей, то вже люди просто, якби, все-таки зміною свідомість буде на іншому рівні. Тобто ще зараз цього не буде протягом там хоча б років 50, ще гроші будуть матеріальні. Але якби що сказати, це зручно з однієї сторони, але за цим знову ж таки, хто за цим стоїть, хто тягає за ниточки. Якщо ми вибираємо волю взаємодію енергетично з усім, що є, то нам ніхто не зашкодить. І навіть той, хто це впроваджує, це буде не впроваджено по-іншому, бо це все взаємодії. Вони ж нікуди, вони ж, розумієш, це все на долоні. От наша земля, вона по великому рахунку нижча свідомість, вона не може вплинути на вищу. І ніколи не вплине, розумієте? Ніколи не забере в неї там її тіло, її життя. А та вища свідомість, вона буде, ну, жити так, щоб це тіло жило там краще. Розумієте, це вся якби така історія наша земна, що і такі різні свідомості, вона все рівно вибирає, оця вся програма, вона вибирає кращого, тобто більшість. А більшість однозначно хочуть жити, любити, дихати свіжим повітрям. Розумієте? І тому воно, звичайно, що воно важко проходить всі, тому що, але знову ж таки, зараз атом змінився, значить, змінилося все, в нас можливості більші. Тому вони використовують ці можливості. А ваш розум не використовує ці можливості, які настали сьогодні. Тобто ви не використовуєте власні можливості, енергетичні перш за все. Енергетичні налаштування на взаємодії із простором, з космосом, з єдністю, тобто сприймати світ в істинному світлі. Як спеціально розмістила Шевченкові слова, що світ світлий, ясний, яскравий, тобто світ він бачить ясний і тихий, і такий, як, ну, дійсно бачить просвітлена людина, але що з нього зробили, розумієте? А зробили з нього завдяки тому, що ви не бачите світ яскравий, світлий, істинний. Істину не бачите. Тому вам можуть внушити, що він там недосконалий, що ви повинні бути рабом цього світу, того не світу, а темряви.
Внушити можна тільки тому, хто внушається. От, хто хоче бути внушеним. Того, що тобі ж не мені не внушили нічого такого, розумієш? Тож всім рекомендую притримуватися якихось високих вібрацій своїх, не піддаватися на ці всі речі. Хоч нам там і казали в попередніх передачах, що все в тиші. А, я зараз знайду той коментар, зачитаю його, секундочку. Віктор Юрченко пише нам: «Спокій, рівновага є стабільність, яка можлива лише на кладовищі». Ну, що тут сказати? Вірте, на кладовищі спокою і рівноваги нема. Ну, в плані того, що там же ж також істоти, вони працюють над тим, щоб розкласти то фізичне тіло там і так далі. Там постійно робота йде, там який там спокій, там природа, вона постійно в русі, так що це все. Ось, це він просто кладовище, це не місце для душі. Він думає, що там кладовище... Там спокою та, і рівноваги так. До речі, рівноваги. Християни бажають, як там, царство небесне, вічний покой. Там спокою немає ніякого взагалі в тому царстві небесному, про який вони кажуть. Там навпаки людина пропрацьовує, щоб втілитися з якимись більшими, кращими надбаннями сюди, з іншими планами. Так, ну духовний. Мається на увазі оцей світ душ невтілений. Так, але якби... якщо ви знаходитесь в спокої і в рівновазі, так, то ви знаходитесь і в тому світлі, тобто в світі. І тому тут якби світ завжди в рівновазі знаходиться, якщо ви його правильно сприймаєте. Ось так краще сказати. Я би сказав, що він взагалі завжди в рівновазі знаходиться, все врівноважене, все знаходиться в балансі, просто ця рівновага буває дещо різна. Коли, наприклад, людина там, ну, себе веде неправильно, то в неї рівновага з цієї позиції. Але якби воно не було в рівновазі, то воно б кудись рухалося, і при тому дуже швидко. Є калюжа, і я, наприклад, розмістив на цією калюжею вентилятор. І вентилятор дме зверху вниз. Тобто енергія спрямовується зверху вниз на цю калюжу. І вода розступилася, і тут навіть якісь рослини почали рости, все росте. От, ну, зараз така рівновага. Потім я прибираю цей вентилятор, і вода знову сходиться, і ці рослини помирають там. І що можна сказати? Так точно маги втручаються у рівновагу своїми магічними здібностями, вони спрямовують якусь там силу, не будемо говорити, звідки вони їх беруть там, і встановлюють таку більш-менш нову рівновагу. Проте вона не стійка, оскільки все колись закінчиться, штучно створене, і коли ця енергія зникає, назад повертається. А вона стече, енергія тече, так. От тому я би бажав усім, щоб ви знаходились в такій рівновазі, щоб вам було комфортно і приємно жити, а не в такій рівновазі, де вас щось змушує зробити якісь кроки. Тих, хто знаходиться в тюрмі, той, кого катують, він теж знаходиться в рівновазі. Просто така в нього не дуже гарна рівновага. От, якщо ви хочете знаходитися в іншій рівновазі... Все врівноважено. Він набув того простору, набув того сприйняття, набув тої ситуації. Так, це все врівноважено. Так? Того, якщо ви хочете знаходитися в якихось кращих умовах, то подивіться, що створює таку рівновагу, яка вам не подобається, і приберіть ті причини, які це створили. Таким чином зміниться ваша рівновага, і ви усвідомите, що ви знаходитесь вже в іншому просторі. Ну, в інших умовах, скажімо, не в просторі, а в інших умовах свого перебування. І тут у нас ще одне таке запитання є від Світлани Васильівни. Дякую, Марія. Я іноді задумалась над тим, чи варто жінкам міняти прізвище. Із власного життєвого досвіду сказала би ні, хоча змінила. Напевно, і це тісно пов'язане з родом. Дякую. Це таке питання давнє. Ну, якщо ви дійсно любите свою другу половину і якби взаємодієте з нею, вам так чи інакше ви вплітаєтеся в рід і свій, ну, в своєму роді ви знаходитесь, і в свого чоловіка. Тому що ви народжуєте дітей, і ці, якби, так би мовити, надбання, які несе чоловік і несете ви, вони виливаються в ваших дітях. Таким чином, ну, продовжуючи той рід. Тому тут, якби, прізвище не те, що він воно має, звичайно, що тому що це є слово, звук, воно має, воно прив'язане до роду, але воно якби
торкається вас однозначно. Чи ви візьмете чоловіка, фамілію, якщо, звичайно, що, якщо це любов, якщо це гармонія, якщо це взаємодія, то ви не боїтесь носити то, чи, те, чи своє прізвище, чи чоловік. Тому що там цих два роди якби стають одним родом, одне дерево вплітається. Тому тут якби нема такої великої проблеми в тому, що ви взяли прізвище чоловіка, якщо ви. Ну, ви однозначно, якщо ви народили дітей, це вже одне дерево. Тут хочеться ще додати такий факт. Ну, не факт, а усвідомлення моє, що, в принципі, якщо ви взагалі, то треба якось визначатися. Якщо ви з цим чоловіком живете, то я би однозначно сказав, що слід брати його прізвище і продовжувати своє життя з ним. Якщо ви не візьмете його прізвище, таким чином ви показуєте і йому, і Всесвіту, що ви не визначились, що ви не знаєте, чи жити з ним, чи не жити. А сидіти на двох стільцях, знаєте, не дуже комфортно. І таким чином оце от, ну, стан такий шаткий, він спричиняє до того, що діти не розуміють, хто вони. І рід, так би мовити, не, ну, на мій погляд, він, ну, як не такий непостійний якийсь, не створюється. Ця от, ну, оце от вагання ваше, воно створює вагання і в роді, і в дітей, і в всіх решта. І я би однозначно казав, що для того, щоб діти були щасливими, вони повинні усвідомити. Це мати, оце батько, оце їхній рід. Поки в них немає такого поняття, що вони можуть усвідомити весь світ. А до того, коли в них там два роди чи три роди, оце ж для чого роблять оці шлюби між одностатеві, що людина взагалі не усвідомлює, та дитина, яку всиновили, хто вона, хто її батьки. Є ще такі варіанти, що чоловік бере прізвище жінки. Також це нормально. Тобто чоловік згодився, що він буде, ну, в цьому роді. Але в такому варіанті ви все одно приймаєте якесь рішення спільне. Ну, по аналогії з човном, гребете в одну сторону. Розумієте? А так, коли кожен гребе в свою сторону, то тоді човен не рухається нікуди, а стоїть на місці. Тоді не буде сім'ї, так. І не буде сім'ї. Не буде продовження роду в такому плані. Там треба розібратися, що тоді таких людей тримає разом, коли вони не хочуть на одному прізвищі бути. Можливо, там зовсім не, ну, не цей продовження роду, і не продовження, і не сім'я, а тримають їх якісь там бізнесові інтереси, чи ще якісь там інтереси, які описані в шлюбному договорі, що хтось втратить якесь майно, коли розлучиться з такою людиною. І тоді, мабуть, будемо завершувати, бо і так наші передачі задовгі вже. Ти маєш вірша? Не прочитаю вірш, а відповім на одне маленьке запитання. От там Марія, де, якщо ви навчаєте, і скільки це коштує, і так далі. Оце запитання, воно, ми відповідали вже на це запитання. І дуже добре Коваленко сказала, що зараз краще переглядати передачі, тому що в них дуже багато відповідей на ваші запитання. Якщо навіть не відповіді, то вони приводять до стану, в якому можна людині прийти до усвідомлення самій на будь-які запитання, тому що це якби приближує вас до вашої суті. Ми про це говоримо. І тому якби сказати, скільки це коштує, сказати, що дух бере гроші, це є, ну, тобто, розумієте, за духовну працю гроші не берете. Але з вашої сторони, якщо нема оцінки, нема поєднання. Тобто, як ви реагуєте, якщо у вас, якщо ви ціните духовну інформацію, а духовна інформація – це і все, найбільше нічого. Тобто, розумієте, налаштовує вас на сприйняття. Тоді ви будете вдячні, і ваша вдячність виливатиметься там, як ви вважаєте за потрібне. Тому що нема взаємодії. Якщо ви не сприймаєте цю інформацію енергетично, вас, ну, ви просто, якщо ви її не приймаєте, то вона не буде вливатися в вас та енергія. Якщо ви прийняли і наповнились, то це, звичайно, що оцінка повинна бути. І з вашої сторони це має бути якась відповідна чи реакція. Чи якщо реакції нема, то і ще хочеться сказати, що є такі глядачі там, чи якісь, що розповідають про те, що таке, ну, там, читала, от розповсюджують хороші люди наші передачі на Фейсбук. І якось мені зразу в очі кидаються коменти передачі. І одні з таких продвинутих, які прочитали йогу васідську, там адвайту, то вони, ну, значить, перебувають вже в інших станах, однак усвідомлення. Вони запитують питання, що таке буде. Що таке буде? Чому просвітлена говорить про майбутнє словом буде? Ну, тобто,
Ви розумієте, що ви прекрасно знаєте, що таке буде. Ось всі, тому що не всі прочитали його Васічку, чи не всі перечитали Лао Цзи, що там, і так далі. Розумієте, є різна інформація і перебування. У нас є ті слова, які є, і ми, людина мудра, вона говорить на термінах людини, з якою вона спілкується. Вона поважає ближнього і поважає її рівень усвідомлення. І тому говорити лише на духовних термінах, тобто не поважати нікого, а розповідати там про якісь найвищі стани буття, це не коректно і не показує, якби, тобто людина, котра живе у світі, вона живе з усіма в мирі, в любові і взаємодії. І тому тут слово «буде» звучить так, як буде. А звичайно, що немає майбутнього, немає минулого, є тільки теперішній момент. Ми в ньому знаходимося і ми в ньому робимо ці передачі для усвідомлення того, що буде. Хоча ви його самі влаштовуєте. Будемо завершити цю передачу. Ще раз нагадаю, поставити вподобайку, підписатися на наш канал і пишіть нам коментарі, обов'язково перегляньте той фільм. І якщо у вас виникнуть запитання, то ми їх розглянемо у наступних передачах. Так, ми будемо розглядати ці теми обов'язково, тому що там є про що поговорити. Дуже багато там є про що поговорити. Щасти усім. Дякую. Дякую.